Запрошую до огляду вже всередині. Ось так у нас виглядає під'їзд. Активно ведуться роботи, сходова клітка. Тут поверхів у нас небагато, невеличкий клубний будиночок. Ось так виглядають 3 квартири на поверсі. До речі, досить грубі стіни. Тут є на першому поверсі свій вихід. Ось тут така є гарна територія, затишна. Тихе, спокійне місце. Просто кайф. До речі, всередині буде індивідуальне опалення, котел. Як бачите, тут вже роблять виведення. Ось так вам ще покажу. Ой, яка краса. І ось тут така гарна, світла, тепла кімната.